У 65-ту річницю визволення України від фашистських загарбників відбулася унікальна зустріч двох героїв. Герой України Володимир Литвин з офіційним візитом приїхав у село привітати зі святом героя Радянського Союзу Івана Литвина. Ну як оце ж приїхав привітати вас? Спасибо большое, спасибо, дає. Я тільки зараз дізнався, що герой Литвин Іван живе тут. Зустрівшись вперше, герой сучасності та герой воєнного часу зразу знайшли спільну мову та погодились, що перемога над фашизмом – загальна справа представників різних національностей Радянського Союзу. А спробам тих, хто намагається стерти нашу пам'ять та відібрати перемогу, треба давати рішучу відсіч. Володимир Литвин пообіцяв зробити усе, аби зберегти єдність людей та держав, що спільно перемогли ворога. Не тільки зберегти, але й примножити. Україна, влада повинні робити все, щоб пам'ять не була стерта, щоб вона не була переінакшена, щоб люди, які захищали і відстоювали країну, передали цю пам'ять всім наступним поколінням. Володимир Литвин запросив Івана Мироновича на святкування ювілейного Дня перемоги до Києва. Наші перемоги мають стати тим стрижнем, навколо якого повинен розвиватися діалог України та Росії, переконаний Володимир Литвин.